Грузія розпочала процедури щодо припинення дипломатичних відносин з Сирійською Арабською Республікою. Причиною стало визнання Сирією незалежності невід'ємних частин Грузії, Абхазії і Схінвальського регіону. Про це повідомляється в оприлюдненій заяві Міністерства закордонних справ Грузії. Сирійський режим знехтував міжнародним правовим зобов'язанням про територіальну цілісність суверенної держави і про неподільність міжнародно визнаних кордонів. Зовнішньополітичне відомство підкреслює, що міжнародне співтовариство твердо підтримує суверенітет та територіальну цілісність Грузії в її міжнародно визнаних кордонах і політику невизнання окупованих територій. МЗС закликав міжнародне співтовариство дати відповідну оцінку незаконному рішенню режиму Асада. Дипломатичні відносини між Грузією і Сирією були встановлені 18 травня 1994 року. В бельгійському місті Льєш сталася стрілянина, в якій загинули чотири людини. Ще двоє отримали поранення. Невідомий озброєний чоловік відкрив стрілянину 29 травня, приблизно о 10.30 за місцевим часом в центрі міста. Жертвами стали двоє поліцейських чоловік і жінка, а також випадковий перехожий. Потім стрілок намагався сховатися, захопивши в заручники жінку, але був убитий полісменами. Прем'єр-міністр Бельгії висловив співчуття сім'ям загиблих. насправді зараз відбувається серйозний інцидент. Ми стежимо за ситуацією разом з міністрами внутрішніх і оборонних та кризових центрів. Я безумовно хотів би висловити нашу підтримку жертвам та їх сім'ям. За словами очевидців, під час стрілянини. Чоловік вигукував Аллах Акбар. Раніше суд в Брюсселі ухвалив звинувачувальний вирок ймовірному учаснику терактів в Парижі у 2015 році. Салаху Абдесламу. Він був засуджений до 20 років позбавлення волі. В результаті серії терактів 13 листопада, 2015 року, в Парижі загинули 130 людей. У березні 2016 року Салах Абдеслам був затриманий в Брюсселі. Військова авіація Ізраїлю здійснила 35 авіаударів по семи цілях на території сектора Гази у відповідь на обстріли з цього району. Про це повідомило командування армії Ізраїлю. Згідно із заявою, цілями літаків стали військові бази, збройні склади, адміністративні об'єкти та штаб-квартира, які належали руху Хамас і угрупованню Ісламський джихад. Також ізраїльські військові повідомили, що їм вдалося зруйнувати кілометровий тунель, який прорили палестинці на кордоні Ізраїлю з Єгиптом. Це вже десятий знищений тунель, починаючи з жовтня 2017 року.